В Олександрії пожежа забрала життя пенсіонера. Сталася ця трагічна подія вранці 25 лютого у приватному будинку в районі 8-ї школи. 25 лютого о 7 годині 5 хвилин до організаційно-координаційного відділення 2-го державного пожежно-рятувального загону надійшло повідомлення про пожежу, яка сталася в місті Олександрія за адресою вулиця Некрасова, 7. Рятувальники, які прибули на місце виклику, встановили, що пожежа встигла охопити 2 квадратні метри будинку. На жаль, у приміщенні кухні пожежники знайшли труп чоловіка. Під час засіяння в приміщенні будинку було знайдено труп чоловіка 1950 року народження. О 7 годині 15 хвилин пожежу було локалізовано, о 7 годині 25 хвилин пожежу було ліквідовано. Причини пожежі встановлюють наразі фахівці. Можливо, причиною смерті чоловіка стало те, що він не зміг самостійно вийти із приміщення і отримав значні отруєння продуктами горіння. Другий державний пожежно-рятувальний загін застерігає жителів міста Олександрії, також Олександрійського району, про правила дотримання правил пожежної безпеки в побуті.